Ісус у Назареті, колючка в палець. Роздуми до Божого Слова на четверту неділю звичайного періоду, рік В. З Євангелія від Луки. Того часу Ісус у синагозі почав говорити: «Сьогодні сповнилося це писання у ваших вухах». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи це не син Йосифа?» А він промовив до них: «А як же ж, скажете мені цю приказку? Лікарю, вилікуй самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». Він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллів Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць». Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Боже Слово не завжди гладить нас по голівці. Дуже часто воно, немов колючка в пальці, або, використовуючи біблійної мови, як меч двосічний. Місія Божого Слова – показати нам правду. Правду про нас самих і правду самого Христа. Ці дві дійсності дуже тісно пов'язані одна з одною. Мешканці Назарета не хотіли прийняти правди про себе. Внаслідок цього з Христом також розминулись. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Під час читання Божого Слова спробуй придивитися до своїх емоцій. Вони багато чого можуть підказати. Подумай, які фрагменти викликають у тебе бурні емоції, а можливо гнів і бунт. Чому саме ці емоції? Можливо, слово торкається таких сфер твого життя, які ти довго намагався замаскувати. Таких сфер твого характеру, які приховуються за яскравою усмішкою. Таких осіб, яких ти довго не можеш прийняти. Краще гірка правда, аніж солодкий духовний муляж. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Роздуми отця Романа Лаби.